Під стінами міськради представники Нацкорпусу. Зібралося близько 15 людей. В руках плакати. Представник Нацкорпусу у Миколаєві Олександр Глущенко каже, влаштували акцію, аби підтримати членів комісії. Вважають, що представники опозиційної платформи «За життя», зокрема Максим Невінчений, тиснуть на ТВК. Наша задача – досягти справедливості, і щоб, як Максим, так звати, щоб Максим не впливав на членів територіальної виборчої комісії, як він це може психологічно, ці крики, там, емоційні виходи. Ну, це неправильно. Хай люди самі рухаються чинному законодавству і вирішують все по закону, а не так, як хоче цього Максим. Представник ОПЗЖ у Миколаєві Максим Невінчений вважає це провокацією. Йде політичний тиск не тільки в Миколаєві, а й по всіх регіонах країни. Збираються представники силового крила, які провокують на будь-які активні дії, спроби обізвати, натиснути, якимось чином застосувати фізичну розправу. І таке вже було багато разів. Це люди, які системно виступають проти політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Засідання комісії мало початися о 18:00. Голова комісії Тетяна Павлова переносить його на 20:00. Нам просто заходять, доводять два слова до відома, що переноситься не готові паперові якісь документи. Все. Тобто не порядку денного немає, інформаційного ніякого немає. Не готова документація, з якою ми повинні опрацювати, яку опрацювати до початку засідання. Ми обурені і виснажені. Оце дуже виснажує, тому що фізично так неможливо працювати. Не почалося засідання і о 20-й годині. Члени комісії кажуть, готові не всі документи. Чекає початку голова організації партії «Розумна сила» Віктор Спатар. Партія зареєструвала 38 людей. Каже, затримка засідання збиває з пантелику, адже це останній день реєстрації списків. Вважаю, що це свавілля просто-напросто. Спеціально затягується. Тільки для чого це робиться, я не розумію. Чи це спеціально, чи дійсно не зовсім підготовлені люди, які сидять в комісії. Голова повернулася до зали о 21:35. Засідання почалося. У порядку денному 8 пунктів. Розглядають питання щодо реєстрації списків партій «Опозиційна платформа за життя», «Партія зелених України», «Разом сила» та «Розумна сила». У ході засідання партіям «Розумна сила» та «Партія зелених України» відмовили у реєстрації. Серед основних зауважень – порушення гендерної квоти. За реєстрацію партії «Разом сила» проголосували одноголосно. Перейшли до розгляду питання щодо реєстрації партії «Опозиційна платформа за життя». Голова комісії Тетяна Павлова вказала на порушення партією гендерної квоти. Поставила на голосування два проєкти – щодо відмови в реєстрації трьом кандидатам від партії і щодо реєстрації кандидатів в цілому. На затвердження проєктів не вистачило голосів. Партія «Опозиційна платформа за життя» не була зареєстрована. Ситуація така, що 9 членів проголосували за реєстрацію, а 5 членів проти, тобто рішення не прийнято. А мінімальна кількість для того, щоб рішення було прийнято, це 10. Багато політичних сил, як всеукраїнських, так і місцевих партій, які заявилися про участь у місцевих виборах, зокрема в місті Миколаєві, Миколаївській області, бояться нашої політичної сили і роблять все для того, щоб нашу політичну силу зняти із виборчих перегонів. 29 вересня був останній день реєстрації кандидатів. Аби партії все ж зареєстрували, вони можуть звернутися до суду. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.